Інвестували в нашу перемогу ще тисячу років тому. Оборонні споруди навколо Києва, які звели давні руські князі, спинили російські війська і не дали їм пройти до столиці. Техніка окупантів не могла здолати тисячолітню систему укріплень. Хто і навіщо збудував Змієві вали? Та як прадавні споруди захищають Київ зараз? З'ясовувала наша кореспондентка Оксана Парещак. Йому лише 20, а про його військові досягнення уже говорять у світі. Ще недавно студент, а нині військовий з позивним «Змій» захищає країну з першого дня повномасштабної війни. Попри відсутність військового досвіду, на рахунку хлопця вже не один убитий окупант. Розбито танк БМП з десантом та підбитий танк, який потім був переданий на службу в ЗСУ. В тероборону я потрапив разом з батьком. Мати, звичайно, про це не знала. Вона думала, що ми волонтеримо. Друзі також не знали до пори однокурсники, поки не повідомив, що так і так сесію приїхати здати не зможу, так як знаходжуся на службі в ЗСУ. Ми зайняли десь 29 березня оборону. Було бойове завдання тримати це перехрестя, даби не дати уркам піти по Житомирській трасі на Київ. Безпосередньо тут була наша позиція, яку ми тримали. Позаду мене це перевулок, по якому безпосередньо рухалася російська техніка. А під тим знаком це у нас позиція, звідки виходили і били з радянського протитанкового гранатомета «7». І сталося це під Білогородкою, неподалік легендарних оборонних укріплень. Саме тут, у Дмитрівці, «Змії» з побратимами зупинили наступ танкової колони росіян. Вони називають себе нащадками Київської Русі, але їх не пропускають споруди давньої держави. Змієві вали століттями захищали Київ від ординців, уберегли вони столицю і тепер. Щоправда, зараз уже від російської навали. Історію Росії окупанти пізнавали тут на практиці. Техніка Другої армії світу не змогла форсувати Змієві вали. А все це завдяки князю Володимиру, який ще в 10 столітті почав будувати оборонні системи. Хоча наші предки вірили, у всьому заслуга Микити Кожум'яки, який орати борозни для насипів запряг велетенського змія. Звідси і назва валів. Змієві вали були системою довгих валів із вбудованими в них укріпленими населеними пунктами. От ми зараз стоїмо на місці одного з них, літописного Білгороду. Побудова Змієвих валів – це була справа централізованої держави з центром в Києві. Князі організовували, очевидно, частково залежне населення на це будівництво. Там були залучені і військові загони для охорони всієї цієї справи. Будувалися вони протягом буквально 80 років. Наші пращури хучі заселяли території, де були оборонні забудови. Там вони почувалися захищеними. Масова господарська колонізація валів свідчить про їх ефективність, каже історик. Коли кіннота підходила до цього величного валу, ще й на якому на горі, якій була ще й стіна дерев'яна, вони її мали подолати. Основна загроза кочівників була в їхній раптовості нападу. Коли ж вони намагалися спалити стіну, вони вдавали своє місце положення. Інший шлях в них був обійти цю стіну через межиріччя басейну Стугни, Ірпеня і Тетерева. Тудою, зрештою, і проникали кочівники під Київ. За цей час можна було організувати, зібрати сили для оборони княжого Києва. Перед захистом Києва цієї весни в останній оборону тут тримали за часів Другої світової. На валах будували оборонні точки. Вони стримували ворожий наступ на відстані від міста, куди не досягала артилерія. Змієві вали колись сягали близько 2000 кілометрів. Нині вціліло менше половини, вважають фахівці. Окрім того, що з часом укріплення руйнуються самі, історичні пам'ятки безжально нищать забудовники. На Київщині цей процес, на жаль, не вщухає. Прадавні споруди, які не мають рівних у світі, слід берегти, каже історик. Можливо, вони ще не раз допоможуть захистити Київ. Оксана Парещак, Орест Пона, 5 канал.